1 жовтня 1919 року в Кам'янці-Подільському було засновано українську Гардемарінську школу, яка розмістилася в приміщенні головного морського штабу по вулиці Поштовій, 17, нині вулиця Зарванська. Начальником навчального закладу став генерал Хорунжий Володимир Савченко-Більський, заступником капітан-лейтенант Святослав Шрамченко. В пресі та серед військ було розповсюджено оголошення про набір слухачів, і вже за кілька днів зарахували перші 20 гардемарінів. Це уривок з нарису «Народження морського флоту на Поділлі» з нової книги «Хмельниччина минуле, що дивує», яка днями вийшла у світ. Зачитує його автор видання Сергій Єсюнін. Каже, темі Української революції присвятив окремий розділ. Я вважаю, що ця тема, вона надзвичайно, притаманна нашому краю, по-перше, тому що, прямо скажемо, 1919-1920 рік, доба УНР, майже всі події відбувалися тут у нас, в Кам'янці-Подільському, в Проскурові, Волочиськ, Староконстантинів, Шепетівка. І тому тут окремий розділ з надзвичайно цікавими фактами. 70 нарисів і 222 ілюстрації упорядковано у новому виданні про події з життя Поділля, розповідає письменник. Нариси згруповані на 5 розділів і тематично. Є такі, що розповідають про маловідомі сторінки, які ще треба довести, розповідає автор. Це і гравюри, малюнки, плани, схеми, там документи, портрети, звичайно. Все воно історично обґрунтовано, по темах підходить. Тут дійсно частинка України, наша Хмельниччина, наприклад, загадкова Амадока, або вовкулаки, або якісь археологічні знахідки, або навіть легенди. Надзвичайно цікаво для людей, я думаю, дізнатися, коли з'явилася перша цукроварня або гута, папірня або порцеляновий завод. Наклад книги 200 примірників видав її музей історії міста Хмельницького. Головні джерела фактів, які подані у книзі, взяті з архівних матеріалів, розповідає Сергій Єсюнін. Хронологія від найдавніших часів і до сьогодення. З преси минулого, спогадів сучасників тих подій давніх, і це, скажімо так, основна база. Ілюстративна база, зрозуміло, що бралася так само з архівних і інших бібліотечних джерел. Наприклад, тут є ілюстрації тих самих журналів і газет, які друкувалися в 19 столітті, на початку 20 століття. Сергій Єсюнін книгу писав 10 років. Каже, за цей час вдалося встановити зв'язки з іншими архівами, закордонними, тому багато матеріалів увійшли звідти. Джерел дуже багато, вони всі вивірені. Як історик відповідаю, що всі дати, всі прізвища, всі події, вони правдоподібні. Намагання було зробити, щоб будь-який читач, школяр, студент або дорослий, і навіть не історик, міг спокійно читати. За словами Сергія Єсюніна, на сьогоднішній день, коли йде війна, людям потрібна література, яка розповідає, що ми нація та народ, який має свою надзвичайно цікаву історію. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільні новини, Хмельницький.